Ароматна кава, смачна піца та дружня атмосфера. Наталя зібрала усіх охочих на свій перший урок правильної української мови. Каже, це такий собі розмовний клуб для тих, хто хоче підвищити рівень своєї розмовної мови та знайти однодумців. У 448 році візантійський історик, який відвідав сучасну Україну, да, кордони сучасної України, він вже записав два слова – мед і страва. Тобто 448 рік нашої ери. У кафе за столиком з гарячими напоями ці жінки вчаться говорити українською, правильно формулювати та висловлювати свої думки. Загалом популяризують державну мову між собою. На меті ми маємо зробити так, щоб в Дніпрі почали говорити українською. Ми даємо право вибору, тому що в просвіті, в українській просвіті так само проходять безкоштовні курси української мови. Наталя вперше на таких курсах. Раніше жила у Криму та переїхала до Дніпра. Шкодує, що з дитинства не вчила українську, тому що зараз важко це надолужити. Адже більшість друзів та знайомих російськомовні. Я його знаю, я його розумію, я читаю свободно, я свободно сприймаю на слух українську річ, але я стесняюсь говорити, тому що у мене низький маленький словарний запас, і у мене мало україноговорящих людей в окруженні, з якими я могла б тренуватися. Да? Потім мені хочеться просто розвивати навик розмовного українського. Ну, як-то так. До курсів української можуть долучитися усі охочі. Вони проходять щосереди наприкінці робочого дня о 19-й годині за адресою вулиця Короленка, 3. Аліна Мирко, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».